Друзі, привіт! А сьогодні я вам розповім про підживлення, яке просто незамінне для всього городу, тому що їм можна не тільки підживлювати ваші рослини, а ще їм ви покращуєте ґрунт, рослини в такому ґрунті краще будуть рости, і ще це підживлення можна в правильних пропорціях використовувати як обробку від шкідників. Ця обробка при правильному застосуванні буде дуже ефективна. А мова у цьому відео піде про приготування настою із золи, або можете називати із попелу. Хоч так буде правильно. Але ось тут є декілька головних правил. По-перше, краще за все брати золу після спалювання деревини фруктових дерев. Там більш багатий склад на макро та мікроелементи. Наприклад, у хвойних дерев дуже бідний склад золи на макроелементи. А друге правило – це те, що вам потрібна буде лише та зола, яка не потрапляла під дощ. Наприклад, ви палили вогнище в городі і золу не прибрали у відра і не занесли у сухе місце. Потім пішли дощі і всі поживні речовини – фосфор, калій, кальцій та інші мікроелементи – вимилися у ґрунт, який знаходиться під тим місцем, де ви палили вогнище. А в самій золі вже зовсім нічого немає. Тому від настою, який ви приготуєте з такої золи, толку не буде. Для приготування нам знадобиться 10-літрове відро, в яке ми наливаємо трохи води, потім набираємо 1 літр золи і висипаємо у відро. Воду я зразу налив, щоб при додаванні золи дуже сильно не піднявся пил. Ну і тепер доповнюємо водою, щоб отримати 10 літрів. Перемішуємо, накриваємо кришкою і залишаємо настоюватися на 1 добу. Зольний настій може приготуватися і швидше, тому що з золи дуже швидко вимиваються всі поживні речовини у воду. Але все ж таки краще витримати 1 добу. Мій зольний настой якраз таки простояв 1 добу, вже він готовий. Перед застосуванням обов'язково потрібно його перемішати, тому що на дні буде густий осад. Набираємо 1 літр зольного настою, це в нас концентрат, і додаємо його у 10 літрів води. Також перемішуємо і йдемо підживлювати рослини. А цей настій підійде для більшості плодових рослин у вашому саду та городі. І ще одне правило: перед підживленням золою, як і перед іншими підживленнями, ми спочатку проливаємо всі наші рослини звичайною водою, робимо полив. І через годину приступаємо для підживлення. Так підживлення буде ефективніше проникати глибоко у ґрунт і досягне усіх корінців. А підживлювати їм можна томати, огірки, перці, баклажани. Для цього підживлення вам знадобиться 1 літр готового настою вилити під рослину. І для цих овочевих рослин він корисний не тільки тим, що в нього багатий мінеральний склад. Є фосфор, який буде відповідати за нарощування кореневої системи і зміцнення рослини. А калій буде робити рослини стійкими до хвороб, а також до несприятливих умов вирощування. Ну а ще сам цей розчин, він лужний. А із-за того, що ми використовуємо на наших городних культурах багато азотних добрив, хоч мінеральних, хоч органічних, як я це роблю, настої із бур'янів, про те, як його готувати, я розповідав у минулому відео, настої із посліду, курячого, коровиного, всі вони з часом закислюють ґрунт, а в кислому ґрунті рослини дуже погано ростуть і дають малий врожай. А після підживлення настоями з золи ми вирівнюємо pH ґрунту. Рослини себе комфортніше почувають, ростуть краще і дають більший врожай. Також цим добривом можна підживлювати і коренеплоди, моркву, буряки, цибулю, часник. Ще можна підживлювати кабачки, гарбузи. Але на відміну від азотних добрив, це добриво ми використовуємо не частіше 1 разу на 2 тижні. І краще за все чередувати підживлення. Наприклад, спочатку підживлюємо настоєм із бур'янів, а через 2 тижні підживлюємо зольним настоєм. Потім ще через 2 тижні знову підживлюємо азотним добривом, а саме настоєм із бур'янів. Таким чином ґрунт під рослиною буде більш родючий і сприятиме отриманню великого врожаю. Але ні в якому разі не застосовуйте цей настій для рослин, які люблять кислий ґрунт. До таких рослин відноситься лохина, яку я вирощую у себе на дільниці. Її навпаки потрібно підживлювати тільки тими добривами, які закислюють ґрунт, а також вносити сірку. Про це все я розповім у наступних своїх відео, якраз коли прийде час їх підживлювати. Як можете бачити, вона добре квітне, і тому підживлення їй знадобиться, щоб врожай був великий. Що стосується зберігання цього добрива, на відміну від азотних добрив, всі макро та мікроелементи, які в ньому знаходяться,
не випаровуються при зберіганні. Тому після приготування до наступного підживлення цим зольним настоєм він буде зберігатися у вигляді концентрату. Але краще так розраховувати, щоб кожного разу підживлювати свіжим зольним настоєм, тому що готується він дуже швидко. Ну і наприкінці, як його застосовувати для обробки від шкідників. З мого власного досвіду, цей розчин гарно працює по такому шкіднику, як попелиця. Для цього ми також беремо 1 літр настою, додаємо його 10 літрів води, проціджуємо цей настій, щоб він не засмічував нам оприскувач, заливаємо у оприскувач, додаємо туди будь-який прилипач, і я порекомендував все ж таки використовувати покупний прилипач, тому що він краще буде фіксувати зольний настій на листі, а також на самих шкідниках, на відміну від використання звичайного мила, яке часто застосовують у вигляді прилипача, але це хімія, яка потраплятиме у ґрунт, тому часто мило не використовуйте. І оприскаємо рослини, які уражені попелицею. І чим раніше ви побачите попелицю на ваших рослинах, щоб вона ще не встигла дуже сильно скрутити листя, тоді вам буде легше попадати цим настоєм. Він контактної дії, тому куди він попаде, там він і знищить попелицю. Оприскувати рослину потрібно дуже ретельно. Така обробка підійде у той час, коли на рослині вже є плоди і хімію застосовувати вже не можна, тому що ця обробка абсолютно безпечна. Ну і звичайно ж, цим настоєм можна ще підживлювати агрус, смородину, виноград, а також плодові дерева. Під кущі смородини, агрусу, жимолості я виливаю по 5 літрів цього настою. Під дерева та виноград можна вилити 10 літрів цього настою. Але дерева і кущі потрібно підживлювати за сезон 2 рази. Цього буде достатньо. І також витримуємо проміжок як мінімум 2 тижні між підживленнями. Тому якщо у вас залишилися питання, обов'язково задавайте їх у коментарях. З радістю на все відповім. Я вам бажаю щирих врожаїв у цьому році і вдалого дня. Зустрінемось у наступних відео.